Лісове – одне із трьох сіл Чорнянського старостинського округу, що в колишньому Старокостянтинівському районі. Населений пункт ще існує за документами, а насправді безлюдний. Останнього жителя тут не стало 7 років тому, розповідає староста Надія Реп'юк. Трагічно загинув, і так села вже ніби не існує, але воно ще так, як люди зареєстровані, то воно ще є в нас. У селі Лісове, за словами старости, зареєстровано 12 людей, проте ніхто з них тут не живе. Колись тут була гарна вулиця, школа та колгосп. Зараз немає парканів, а подвір'я заросли кущами. Перед останніми виїхала сім'я Леоніда Бондаря. Телефоном він розповів, зараз навідується в село, щоб засадити город, розчистити подвір'я. Село гарне було, там було, якщо на моїй пам'яті, 77 хат було, велике було село. Потихеньку люди почали виїжджати більше. Старіші вимирати, так ніхто не залишався. Леонід каже, переїхав 16 років тому. Бо вже так, дітям прийшлося ходити в 9-10 класи, добиратися було вже далеко, в Черні була восьмирічка, то ми вже змушені були переїхати. Цього року селу виповнилося 100 років, розповідає його колишній житель Дмитро Яцков. Тут, каже, одним з перших будувався його дід. Був першим мешканцем, який збудував будинок і заселився в цьому селі. Це відбулося в 1924 році. Населений пункт перейменували під час декомунізації у 2017-му, каже Надія Реп'юк. Лісовим назвали, бо має таке розташування. Раніше там було село Ленінське, перейменували на село Лісове. Воно біля лісу. Межує прямо, рахуй, що село в лісі. Хати стоять пусткою, на все ще прикрашених штучними квітами вікнах лущиться фарба. На деяких будинках досі є таблиці із назвою вулиці до декомунізації. Вулиця там Лісова теж, таблички, мабуть, люди не забрали, так і воно. Так хата занепала, так і та табличка висить. Село почало занепадати у 70-х минулого століття, коли стало менше учнів та закрили школу, розповіла колишня вчителька із сусіднього села Тетяна Румак. Тому що в Черні відкрилась середня школа, було 350 учнів в Черні, то діти прийшли в Черну. Чорна – найближче до Лісового. Староста розповідає, родом із сусіднього села, але Лісове пам'ятає з дитинства. Після закінчення навчального року завжди 2 неділі була практика. І ми туди їздили, готували віники для овець. Яке там гарне було село. Там така вуличка, одна вуличка була, зелена-зелена, хатки біленькі, садочки біля хаток. Як розповів колишній житель Лісового Леонід Бондар, виїхали люди звідси в різні міста, зокрема Харків та Київ. Хтось, як і його родина, оселився в найближчих селах, де більше розвинена інфраструктура. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.